психологічній реабілітації учасників АТО та їхніх сімей бути. Вже розпочався конкурс серед організацій, які могли провести комплексну програму заходів та мають відповідний персонал. Допомогу надаватимуть військовим, їхнім дітям та батькам. Подробиці розповість Люба Мочалова. У Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді кажуть, що до них часто звертаються родичі учасників АТО із проханням організувати для військовослужбовців консультацію з психологом або комплексну допомогу з реабілітації. На організацію цих заходів з обласного бюджету виділили 370 тисяч гривень. Реабілітовувати планують кілька категорій громадян. Це окрема робота з дітьми, окрема робота з матерями і окрема робота з батьками, тобто із самими військовослужбовцями. Тобто в різних категоріях ми сподіваємося, що виграють різні громадські організації. Так, до 5 листопада триватиме конкурс серед неурядових організацій, які мають кваліфікований персонал та досвід роботи не менше 3 років. Більше того, вони повинні запропонувати програму якісної психологічної реабілітації для атовців та їхніх родин. Проектом планують охопити жителів усієї області, які мають потребу у такій допомозі. Це буде в тих локаціях, де буде поступати сигнал, що необхідно надати допомогу. Ми будемо або забезпечувати власне проїзд учасників сюди до міста Чернівці, або будемо забезпечувати вже власне проїзд спеціалістів у віддалений регіон. Як варіант, учасників реабілітації вивозитимуть на природу, де легше сприйматимуться заняття. Деталі конкурсу можна дізнатись на сайті центру. Туди ж можна надіслати і заявку про участь. Також просимо надіслати вас детальний бюджет того, як ви будете використовувати кошти і куди саме будуть направлені фінанси. Реалізувати надані 370 тисяч гривень чиновники повинні упродовж цього року. А загалом програма реабілітації розрахована на 2015-2016 роки. Люба Мочалова, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.